Найкращий футболіст в історії футболу України. Андрій Шевченко. Найкращий футболіст італійського футболу. Пауло Мальдіні. Але в той самий час, в принципі, Баджо теж. В принципі, у нього така була важкенька кар'єра, він там і хрести собі рвав по молоді, але я думаю, що все ж таки назву Баджо. Бразильського футболу. Треба казати Пеле, бо 3 чемпіонати світу, як-ніяк. Аргентинського футболу. Ну, я думаю, це все зрозуміло. Німецького футболу. Бекенбауер. Французького футболу. Ну, тут є з чого обрати. Добре, назову Зідана. Португальського футболу. Ну, Роналдо. Ну і іспанський футбол. Я думаю, що він є з тим. Шевченко чи Баджо? Все ж таки Шевченко. Пеле або Мессі? Ну, Месі. Бекенбауер або Зідан? Я думаю, що Зідан. Або Ін'єста? І Роналдо, бо знову таки це епоха, це величність. Андрій Шевченко або Леонеля Мессі? Ну, тут зрозуміло, що Месі. Зідан або Роналдо. Мессі або Роналдо? Ну, Месі.